фінансування для оплати відряджень представників Мінтрирозвитку відсутнє, а також в зв'язку з великим навантаженням відділів представництва інтересів Міністерства в судах та правоохоронних органах юридичного департаменту. Його некомплектованості в повному обсязі на даний час у відділі працює лише два представники, яких один перебуває на лікарняному, другий буде представляти інтереси Міністерства інших судових засідань, які будуть 6-11-2017 року.